Працювали по півдоби без вихідних. На пункт зв'язку підрозділу міста Галич надходило до сотні повідомлень. Допомагали, каже Павло Угринович, усім, хто потребував. Рятувальник серед тих, хто ліквідовував наслідки повені на Прикарпатті. 25 числа ми прибули в обідню пору, одразу приступили до відкачування води з Галицької районної лікарні. Було затоплено повністю два підвали. З 27 числа ми працювали в основному по наданню допомоги населенню в житловому секторі. Відкачування присадибних ділянок, затоплених житлових будинків, підвальних приміщень, частково криниць. Проблематично в початках, поки ще Дністер стояв розлитий, не було куди відкачувати воду. Доводилося відкачувати на значно дальші відстані, а вже коли річка за 3-4 дні спала, вже можна було застосувати звичайні лінівки, які встигали приймати воду від нашої техніки. Відкачували воду у Рогатинському районі, працювали у місті Галич та селі Ямниця, розповідає рятувальник Олександр Пуц. Каже, до місцевості пристосовувалися. Коли дивишся на річку, яка вона внизу тече, і бачиш міст зверху, якого вже немає, одні блоки устали, залишилися, то це найбільше, що розумієш масштаби того горя, яке в них сталося. Андрій Франчук 12 років тому ліквідовував паводок на Прикарпатті. Каже, тоді повінь була масштабнішою і координація рятувальників іншою. Зараз як-не-як обладнання трошки краще, як тоді було, щоб надати допомогу людям. Мотопомпи зараз досить є потужні, а тоді що було? На базі пожежних машин все. Випадок був, як ми ПТС-ом підпливали, іменно підпливали, не під'їжджали. Підпливали до дахів і знімали людей. Люди розуміли, що ми виснажені, все. Чим могли, тим допомагали. Жодного дня не було, що ми не були без роботи. В таких ситуаціях розумієш, наскільки їм потрібна наша допомога. Усі 26 рятувальників після відрядження на Прикарпаття повернулися до своєї роботи на Волині, розповів речник управління ДСНС Володимир Нестеров. Оксана Кот, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.